Великий сесійний день. Сьогодні у Запоріжжі проходять одразу дві сесії – міської та обласної рад. Одним із основних питань, що повинні розглянути у міськраді, є своєчасна подача тепла зі стартом опалювального сезону, закупівля нових великовантажних автобусів та ситуація навколо аеропорту. З нами на зв'язку Дар'я Купліченко. Даша, вітаю тебе. Чи є вже якісь результати? Вітаю, Ігоре. Про деякі питання сьогоднішнього засідання говорили дуже давно. Наприклад, затвердження генерального плану міста Запоріжжя анонсували ще на початку літа. Розглянути відповідний проєкт рішення депутати повинні одразу після обідньої перерви. Загалом сесія триває вже кілька годин, розглянуто близько 30 питань порядку денного. Депутати підтримали проєкт рішення про закупку 35 нових автобусів. Дебати були довгими, підтримали ідею 34 депутати. Нагадаю, нові автобуси великої місткості дозволять зменшити навантаження на громадський транспорт у години пік. Підтримали депутати і виділення коштів для сплати боргу КП «Міські теплові мережі» перед НАК «Нафтогаз». Відповідно, опалювальний сезон має стартувати вчасно. Присутні також зроблять важливий крок на шляху вирішення проблем з можливим закриттям Запорізького аеропорту. Нагадаю, Європейське агентство безпеки польотів направило в Україну проєкт бюлетеня, в якому рекомендувало закрити повітряний простір над прифронтовими областями. Міський голова Володимир Буряк вже проводив перемови у Києві з приводу недопущення такої ситуації у Запоріжжі, а сьогодні депутати планують прийняти звернення до центральних органів влади з проханням підтримати місто та максимально сприяти у вирішенні проблемного питання. Напередодні засідання Володимир Буряк зазначив, що ніякі політичні війни сьогодні не повинні ставати на шляху вирішення важливих для міста питань. Чи буде так насправді? Чи прислухаються депутати один до одного та знайдуть спільну мову? Ми дізнаємось вже найближчим часом. Студія. Дякую, Дашо. Детальніше про хід сесії міської ради дивіться у наших подальших випусках новин.